багато пенсіонерів, у нас мають банківські картки, коли отримують пенсію. Людина хвора, приходить, ну, беремо для прикладу третю лікарню, не може там розрахуватися так, що найближчий, вона мусить повертатися, ви самі знаєте, яка наскільки велика дорога, до Бережанської вулиці, знімати кошти, знову вертатися туди. Тому прошу, щоб ми звернулися до всіх підприємців, які мають аптечні заклади в лікарняних закладах і зобов'язати їх через 60 днів мати, укомплектувати лікарняні заклади мобільними платіжними терміналами. Відповідно, це також до